Так, всім ще раз привіт. Сьогодні у нас теж саме 23 сентября. Рішив приїхати. Тут тайці вже були, але в цьому ліску вони не заходили. Тут ягодка. Я ходив, збирав. Тобто всю цю вирубку я пройшов сам. Ну, десь, мабуть, більше тижня мене тут роботи зайняло. І кожен день там по 150, під 200 кілограм було. Кожен день. Ну, тобто я через день сюди навідувався, вона підзрівала. В общем, там за ліском є ще одна вирубка, і виходить, тут асфальт-дорога через лісок, ну метрів 100, мабуть. Тут треба через лісок пройти, і там машина стоїть. Тобто, як би неудобно. На тій вирубці вони були, я вже цю вирубку дочесав. Ну, я знаю, що тут в ліску залишилося по три ягодки. Ну, зараз покажу. Ну, ось така черніка з бруснікою перемішку. У мене тут був рекорд черніки колись, коли я там 50 з чим-то 60 кілограм начесав. Ну ось таке воно, не густе, де-не-де. Ну, в общем, зараз я хочу його трошки набити, мені треба хоч щось сьогодні набити. І здам її як грязну брусніку, перебирати я її вже не буду з чернікою на перемішку. От така вона, тут не густа. Ну, для тайців було б ідеальне. Тайками, гребенками ідеальний варіант гребти. В таких палках тайці не збирають. Ну, відео може не передасть, але є, не густо, є. Понятно, результат не тот, 30 кг часу у мене не буде. Ну, у мене залишився час до прийомки почесати, може ще якесь відеречко начешу, кілограм 15. І на прийомці зроблю ще одне відео, здам цю ягоду, побачимо, скільки у мене там вийшло. В общем, отака. Отака ягодка. Важко чесати, звісно, воно зацепається, рветься, кусти, ну, в общем. Ну, вже кращого не буде. По крайній мірі, я там ще не всі свої міста провірив, ще день виділю, провірю ті всі міста, доб'ю і все, як я вже казав, тайці вичесали все, що рядом коло мене були, там кілька вирубок коло дому. Прям коло хати, де територія приватна, написано, все, вичесали. Та якось так, і буду гострити лижі додому. Предложення стається в силі, хто хоче зі мною поїхати, зроблю скидку. Там Мілош тур, Балтік тур, по-моєму, ще якийсь. В районі 170 євро стоїть ціна на білет з Фінляндії до України з паромом. Я візьму, якщо адекватні, нормальні пасажири, не конфліктні, з невеликими чемоданами, ну там буквально чемодан два, не більше. Бо якщо баули там по 5 чемоданів, сумок, то, вибачайте, таких я не візьму. То візьму пасажирів, за білет візьму 100 євро, не більше 100 євро, з паромом до України, ну до Києва, по крайній мірі, бо я в Кіровоградській області, в центрі живу. Хто хоче до Кіровоградської області, пожалуйста, за 100 євро, ну, тобто, любу точку по дорозі висадю. Ну, в общем, якось так. І більше всього, що, мабуть, на цих вихідних, до цих вихідних я ще тут зроблю пару днів вихідних, по магазинах там, з кумом віддихну, шашлики пожарю. А ці три дні ще поки дощів нема, пособираю, пошукаю, потім пару днів віддихну і після вихідних вже буду збиратися домой. З пасажирами чи без пасажирів, то вже буду їхати додому. Якось так, на слідуючих вихідних, тобто це кінець місяця, 20, яке там, 9-30 вересня, десь приблизно планую їхати додому. Може і 1 числа, якщо хтось з пасажирів буде. Ну, у мене бусик з прицепом, беру. Ну, візьму чоловіка 4, не більше, хоча там у мене 7 місць. Ну, чоловіка 4 візьму, бо та більше місць, воно некомфортно і так далі, проблематично. І в дорозі десь стати, кожному треба. В общем, чим менше народу, тим більше кислороду, звісно. Всім удачі, всім пока. Так що, хто бажає, милості просим в тур Фінляндія-Україна. Всім пока.